Доброго дня! Найсуворіший і найтриваліший піст в християнській релігії – це Великий піст. Його головна мета – підготовка душі і тіла до святкування Великодня. Тож детальніше про це свято сьогодні поговоримо із нашим гостем. Це отець Олег Горбовський, настоятель свят Успенського храму в селі Червона Слобода. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго. Отже, перший день посту називається «Чистий понеділок». Чим особливий цей день? Розкажіть нам, будь ласка. Цей день особливий тим, що цей день взагалі, скажімо, нічого не їдять, і тому саме він називається чистий, тому що це в народі так назвали, тому що чиста посуда, і цей день особливо такий строгий. Чому перший тиждень посту і останній взагалі заборонено щось їсти? Перший тиждень посту не заборонено їсти. Заборонено їсти – це в понеділок, це такий строгий піст. І в перший понеділок, першої неділі. І п'ятниця перед Воскресінням Христовим. Страсна п'ятниця. А інші дні, наприклад, перша неділя посту церковно-славянською мовою «Сухоєдєння», до п'ятниці, коли вже дозволяється їсти варену їжу. Субота і неділя – послаблення, є рослинна олія і вино. Дозволяється, і цей день саме звершується Божественна літургія, тобто люди причащаються. Це особливі дні під час Великого посту, субота і неділя, які виділені не такою строгістю посту, тому що цей день звершується Божественна літургія. Скажіть, будь ласка, які іще традиції існують, які, наприклад, були раніше і можна зустріти зараз? Що взагалі роблять в перший тиждень або там в першу суботу Великого посту? Будь ласка. Загалом на першому місці у нас має стояти духовний піст. А духовний піст – ось перші дні посту. І саме в ці дні звершуються великопісні богослужіння. І в цих словах говориться, що людина в цей день має робити добрі справи, має діла милосердя проявляти. І цей тілесний піст є підтримкою. Але загалом, якщо людина має стан здоров'я певний, то їй спокійно послабляється. І потрібно просто уважно до цього відноситися і розуміти, що на першому місці саме духовний піст. Якщо людина постує і стає із-за цього злою, і так далі, то вона повинна подивитися і розмірковувати, і вибрати для себе піст, налаштуватися, щоб саме бути доброю. Тому що це досить популярно, але це неправильно. Тому люди, які постують і зважають лише на тілесний піст, вони часто бувають досить такі агресивні. Цього не повинно робити, тому що головна складова – це духовна. Тобто ми йдемо до Пасхи і налаштовуємося добрими справами, добрими відносинами до інших людей. От саме це потрібно зауважити, щоб люди слідкували і вибирали собі міру посту з благословення священника. І це досить правильна традиція, і так і повинна бути. От на сайті Еспресо зазначено, що в першу суботу Великого посту люди збиралися до церкви, приносили собою хліб, коливо і мед і замовляли панахиду по рідних небіжчиках. Цей звичай називався «давали мисочку». Чи існує і зараз такі традиції, взагалі, які збереглися до цього часу і, можливо, мають таку ж назву? Традицій досить багато. Кожна місцина, вона особлива в своїх традиціях. І я думаю, що ця традиція, напевно, саме, як я говорив, в суботу вже починається варена їжа. Але насправді вона вже починається не в суботу, а ще із п'ятниці. Тому що після літургії, там є така певна літургія перед освячення дарів, люди приносили коливо до церкви і споминали цей день великомученика Федора Тирона, який в свій час явився
архієпископу, коли людям продавали їжу на базарах, яка була посвячена ідоложертвеною кров'ю. І він, скажімо так, явився і сказав, щоб люди варили пшеницю, і цим вони, щоб вони не дотрогувалися до цієї ідоложертвеної їжі. І таким чином ця традиція вона збереглася і перейшла на п'ятницю першої неділі посту, варять коливо. І загалом Великий піст – це особливий період поминання померлих. Але для цього виділені друга, третя і четверта субота посту. А перша субота посту – це, так називаємо, субота, коли коливо приносять церкву. Скажіть, будь ласка, чим ще можуть відрізнятися дні або тижні Великого посту і які вважаються найсуворішими? Найсуворіша – це перша і остання страсний тиждень. І загалом піст в біблійному розумінні – це взагалі, це коли людина не їсть взагалі нічого, не їсть і не п'є. І якщо ми будемо дивитися біблійні, скажімо так, сюжети, то піст саме був тоді, коли людина збиралася зробити щось таке серйозне, і вона налаштовувалася постом, нічого не вживала. В Біблії, в Ветхому Завіті, піст тривав 3 або 7 днів, або 1 день, в залежності від того, до чого людина хотіла себе підготувати. Але є пост в нас вже в традиції православній. Пости діляться фактично на 5 таких категорій підвидів. Це, що я говорив, взагалі нічого не їсти, не пити. Потім церковно-славянською мовою називається сухоядєні, тобто їсти неварену їжу. Далі варена їжа з олією рослиною, риба, тобто відмовляється від молочних страв і м'ясних. І в кінці кінців в нас була неділя перед постом, коли ми відмовлялися лише від м'ясних страв. Ця неділя називалася м'ясопусна. Ну, я так розумію, для того, аби дійсно вступити правильно до Великого посту, потрібно ще й підготуватися. От скільки часу потрібно, аби людина підготувалася, взагалі, як це правильно зробити? Загалом церква підготовлює людину до цього посту. І читаннями Євангелія під час божественних торгів в неділю, і також підготовлює і тілесно. Ось неділя, коли дозволено, забороняється їсти м'ясо, але дозволяється їсти сирні і сир, молоко – це саме неділя перед постом. Тобто людина спочатку відмовляється від м'яса, і напротязі цієї неділі вона їсть молочні продукти і рослинні продукти, само собою. А потім вже з першого дня посту, з понеділка, з сьогоднішнього дня, тому що сьогодні починається Великий піст, вона вже відмовляється і від молочних продуктів, і від яєць. І таким чином, загалом, під час посту, оце перший тиждень і останній тиждень, він такий строгий, але в інші дні можна їсти варену їжу, а в суботу і в неділю дозволяється їсти, додати в їжу олію і вино вживати. Скажіть, а що ще, окрім їжі, забороняється або, поки там дозволено, робити під час посту? Оскільки духовна складова є головною, тому людина має спонукати себе для добрих справ. І в ці дні повинні ми особливо увагу звернути на свого ближнього, щоб відноситись до нього належним чином, щоб любити його, щоб робити діла милосердя іншим людям. Тобто бути чемним християнином саме в ці 40 днів. Тоді людина має надію, що вона до Пасхи буде дійсно справжнім християнином і зустріне Пасху належним чином. А не всі люди долучаються до Великого посту, дехто відмовляється, можливо, за станом здоров'я, за якимись іншими причинами. А є категорія, які не хочуть. Наприклад, ну, в сім'ї було так не прийнято. Що таким людям робити, якщо одних тоді будуть вважати, що вони дотримались посту, є нібито чистими, а інші не дотримувалися? Чи є якась
така різниця? Якщо в одній сім'ї є люди віруючі, є люди невіруючі, є люди, які слідують традиціям, а ті, що не слідують, то потрібно, перш за все, людям, церковним людям, потрібно миритися і розуміти стан, скажімо так, відношення до себе, тому що інколи це породжує конфлікти. Дві каструльки, одна каструлька з пісною, друга каструлька з коронною, десь там помити щось і десь там жир залишився. Але насправді, якщо духовна складова буде на першому місці, то людина зможе спокійно відноситись до інших людей. І саме головне в Великому пості для людини, яка постоє, щоб вона не засуджувала інших людей, тому що піст – це не саме головне. Саме головне – це саме духовне збагачення людини. І для цього слугує піст тілесний. Але ще раз повторюю, що головне – піст не тілесний, а піст духовний. Тобто любов людини. Піст, він в деякій мірі допомагає людині зосереджуватися. Це піст не лише постити і більше нічого не робити. Піст – це робити добрі справи. Піст – це часто звертатися до Бога, тобто більше молитися, більше бути уважним. Ну і певно займатися якимись такими справами і в побуті, щось читати. Чи займатися якимось там рукоділлям, там щось таке. Ми вже зрозуміли, як готуватися до обмеження в їжі, власне, до посту. А як готують до правильних думок? Адже це теж має бути підготовлено через те, що піст – це якраз чудовий момент для початку правильно мислити і, можливо, дати собі якусь обіцянку. Під час посту нам належить, перш за все, відвідати храм Божий, потім звертатися завжди до Бога в особистих молитвах обов'язково. Потрібно читати певну літературу. В нас якось вийшло з традиції читати Євангеліє, тому що читають будь-яку літературу, але не читають Євангеліє. Перш за все, ми маємо в ці дні читати Євангеліє, тобто настанову від Господа нашого Ісуса Христа, який звертається до вірян через Євангеліє, через своє слово. І також певну літературу морального спрямування. Я міг би порадити, наприклад, святителя Феофана Затворника, його моральні книги, він багато написав моральних таких книг, наприклад, що таке духовне життя, як на нього налаштуватися. І таке інше. Тобто людина має вибирати, але вона має слідкувати за своїм духовним станом. Те, що їй допомагає, скажімо так, підніматися до Бога, любити інших людей, цей піст вона повинна підтримувати. А якщо щось заважає, вона повинна перелаштуватися, тому що в кожної людини свій організм, і вона по-своєму все сприймає. Вона має розумно відноситися до посту. Олега, ми вам дякуємо за розмову, за те, що розповіли нам таку інформацію. Сподіваємося, що наші телеглядачі стане їм ця інформація в пригоді і розумітимуть, що потрібно робити. Ми ж бажаємо вам гарного дня.